17.30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Триває досудове розслідування справи стосовно загибелі 11-річного хлопчика, тіло якого знайшли 25 липня о 6 ранку між залізничними коліями у селі Волоське Даражнянського району. Про це повідомила речниця головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, слідча група опитує ймовірних свідків події. Нагадаю, 11-річний киянин потягом «Рахів Київ» повертався додому з табору відпочинку з Карпат. До Києва він не доїхав. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за даним фактом за двома статтями. Це стаття 276 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки по експлуатації залізничного транспорту, а також за статтею 137 Кримінального кодексу України – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. 1 мільйон 200 тисяч гривень з міського бюджету Хмельницького витратили на ремонт внутрішньоквартального проїзду на частині вулиці Геологів обласного центру. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відремонтували дорогу від провулку Геологів до вулиці Геологів. Далі розпочнуться роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, зазначає Василь Новачок. Що одна, що друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Кожного року намагаємося її підлатувати та асфальтувати, але вони вже повністю свій термін відпрацювали. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Зелений або сільський туризм, який розпочався на Хмельниччині з Грицева-Шепетівського району на межі закриття. Власниця однієї з перших у Грицеві приватних садиб Лідія Мацюк, яка займається розвитком зеленого туризму понад 10 років і проводила навчальні семінари для початківців, повідомила, без підтримки держави працювати більше не хоче. За її словами, займатися сільським туризмом – важка праця. Від Великодня й до осінніх холодів господарі агроосель не знають перепочинку. Так скажу, з нашої можливостей, з наших грицівських, все-таки в першу чергу приваблює нас туриста це відношення, саме ставлення господарів до туристів. Тобто це доброзичливість, чуйність, вислуховування. Це інтерв'ю ми записали на початку квітня 2015 року. Що стало причиною рішення не займатися зеленим туризмом, ми дізнаємось сьогодні. Наші кореспонденти навідуються в Гриців, і їхній сюжет ви побачите в наших вечірніх випусках новин о 19 та 20.30. Виставка грузинського фотографа Наталії Звіададзе із назвою «The Best» відкриється у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Про це повідомив його директор Віталій Савін. За його словами, це перша персональна виставка фотохудожниці. Досі вона брала участь у міжнародних проєктах у співавторстві. Її роботи добре знають на Заході. Відкриття відбудеться 1 серпня о 15-й. Вона здобула дуже багато різних міжнародних нагород. Була лауреатом різних міжнародних конкурсів, проводила різні фотовиставки у Європі, саме в Парижі, проводила в Італії, в Україні, в Києві, в Одесі, в Рівному і також на своїй батьківщині у Грузії. На виставці будуть представлені 50 робіт різних жанрів. Це є і стріт-фотографія, є натюрморти, а також такий дуже цікавий жанр фотографії, як світовий пензель. Міжнародний волонтерський табір «Середньовічний бастіон» працює на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж. До участі у археологічних розкопках долучилися студенти 4 країн з 2 континентів. Для чого молоді люди проїхали за тисячі кілометрів від домівки до старовинної української фортеці, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це ядро важить, напевно, 1,5 кілограми, тобто це, скоріш за все, до 3-фунтової гармати ядро. Воно знайдено біля стіни, яка перпендикулярна до фасаду палацу.
на глибині приблизно 1.5 метри. Так про знайдене вчора ядро розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Про студентів-волонтерів говорить. Вони були дуже задоволені такою знахідкою. Так, сподіваються, що знайдуть щось схоже, можливо, під другою стіною. Організатор проєкту Аліна Мулик каже, для Межибужа це четвертий проєкт, у якому працюють волонтери-іноземці. Ідея є не лише того, щоб дізнатися про розкопки, це так само дізнатися про Україну, про її культуру, поділитися історією, культурою країни, звідки ти приїхав. Тобто це є такий дуже багатоканальний, можна сказати, проєкт. До міжнародного волонтерського табору щорічно приїздять дві команди, каже директор Олег Погорілець. Організація таких таборів – це є популяризація історії України в всьому світі. Якщо люди приїжджають до нас з Мексики, Аргентини, з Китаю, то вони дізнаються, що Україна – це не тільки Львів, Україна – це не тільки Київ, а це багато гарних місць, яких потрібно ще відвідати. Цього року на розкопках працює 6 студентів. Є представники Франції, Мексики, Іспанії, Туреччини. Переважно ми знаходили кераміку. Вчора ми знайшли ядро гармати. Щодо музеїв, надзвичайно цікавим є музей геноциду, який є в Меджибужі, адже це українське бачення того, що було з народом. І ви ніколи цього не побачите у Франції. Археологічний музей досить маленький в Меджибужі, але він цікавий тим, що він показує локальну історію, саме яка є тут. І взагалом враження по Україну досить гарні. Мене вразила Україна. Дуже багато чого ми дізналися про історію її, про замок. Я розповім про це моїй сім'ї та друзям. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, новини. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!